Боже наш русий, Синьоокі Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресная пора. Пам'ятаємо наших героїв, не забудемо їх і не пробачимо ворогам проклятим та їхнім посіпакам, які погубили їх і готуються нас погубити. Та віримо, що Господь Бог поможе, Україна переможе, воскреснуть наші герої не з гробів, а сонця неба храмів. Україну нашу неньку навіки вічні очолить, як гетьман і король Тарас Григорович Шевченко, як прем'єр-міністр в нього буде Степан Бандера, міністром оборони буде Роман Шухевич. Почнеться неминуче, скоро. Віримо, що саме цієї осені наша правди і добра з Богом. І УПА ера. Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, Пречиста Матінка Божа, всіма святими, моли Бога за нас, грішних, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею, слава. Щирий привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська, всім патріотам України, надсилаю я, генерал-капелан УВР Борис Голодюк, Павло Дністер, 957-му фільмі «Поклик Христа і УПА», який я знімаю в п'ятницю 9 жовтня 2020 року. Найперше, як завжди, наша щира молитва є за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, хто ранені, за тих, хто полонені, за тих, хто несправедливо в'язнені, за родичів наших героїв дорогих, тих, які загинули, щирі співчуття їхнім рідним, близьким. І дай Боже віри, що герої не вмирають, що Бог поверне більшість наших героїв, як сказала Пресвята Божа Мати, у тілах нових, вічно молодих, у Божому війську. І про це показує і пророчесне, і видіння, і дає Божі знаки за України. Скоре, славне, гарне спасіння, але після того, як на нас ще більше нападуть вороги, як виявиться, хто є хто, як антихрист Путін з рашофашистами захоче захопити Київ, і навіть Франківськ, і Тернопіль, і Рівне, як Бог показав дощі, дорогі мої. Ви знаєте, що я говорив вам в минулому фільмі, що напад головний готується з боку Білорусії, але найперше ворогам потрібно відсікти Галичину. І ми побачили по тих дощах, які були в Галичині, в Україні, що дощі були увечері, в понеділок, Франківську, так, понеділок, Франківську, ввечері має стати сила сатанинська. Ви знаєте, який був страшний ураган і так далі. Скоріше всього, так воно буде, бо один Бог знає, як буде, але я дивлюсь за ці Божі знаки і говорю свої думки, власне, що Божа Мати сказала, що будуть знаки в природі, які будуть свідчити про те, що буде у світі і в Україні, в народі. Далі, вівторок був, власне, сильна гроза, власне, на Тернопіллі. Далі була дощ і злива в середу на Рівенщині. І ви бачите, ось я вам говорив, що цю частину хочуть відсікти. Найбільше тут зробити війну, але захопити обласні центри – Франківськ, Тернопіль, Рівне. Віддати Львівщину і віддати частину Закарпаття, але Буковину всю захопити – ну і вже коли відсічуть нас, тоді почнуть окупувати, значить, ще більше наш Донбас, ще більше Слобожанщину, Харківщину, де вони гади прокляті палять ліси, ви знаєте, Одещину, Херсонщину, Миколаївщину, ну і інші землі України, особливо Київ. Маю вам то нагадати і сказати, що є у Євангелії такі слова, що люди будуть тремтіти
не знаючи, що їх очікує і що наближається. В більшості люди, за винятком тих людей, яким Бог відкривати пророцтво буде, сказав Ісус на таємній вечері, подивіться в Євангелії Івана, 16 глава, 12 вірш, що багато ще я вам маю сказати, але все не зрозумієте, апостол він каже, але коли прийде той дух істини, дух правди, він наверне вас на всю правду, на всю істину. І буде звіщати від Ісуса, і Ісуса прославляти, і Божу Матір, звісно. Значить, і буде звіщати через тих людей, які просили благодать до того Духа Святого, до яких Бог і Божа Мати будуть являтись. Я щасливий тим, що найбільше в Україні, як сказала Пресвята Божа Мати, це я не чванюся, це велика відповідальність і це великий ризик. Тому що вороги, дізнавшись про це, не раз хотіли мене убити і отруїти. Що я бачу і чую Бога і Божу Матір, про що є стаття офіцерів капеланів УГВР, яку дозволено було більш ширшу випустити у 2016 році, коли прийшло 50 років, як з 1965 року, з трьох майже років я мав ласку Божу вперше. В часі того, що я був у стані напівживому, в комі, значить, який був багато тижнів, отруївшись, я душею своєю був забраний на сонце Боже, і Пречиста Божа Мати, власне, мене благословила, тоді перший раз поцілувала малим, благословила йти до Ісуса, а Ісус благословив, щоб я вертався на землю. І потім часом Ісус сказав, що, і Божа Мати, що я маю дочекатись їхнього пришестя. Це сталося після моїх 50 років, розумієте, бо до того Бог мені не відкривав, а були такі моменти, що я думав, що я загину до 40 років, до 45, до 50, значить, років і до 55 навіть років. Але Божа Мати з Ісусом сказала, що просили Бога Отця, значить, щоб я жив серед людей, дочекався приходу Господа Бога, і що до цього часу мають дожити люди дуже старенькі, яким уже понад 100 років, чи папа римський Бенедикт XVI, якому йде 95-й рік, нагадаю вам, і в тій ситуації 94-й, перепрошую, він з 27-го року народження, Йосип Ратцінгер. І в тій ситуації, дорогі мої, у цьому дні хочу особливо пом'янути я славного нашого великого святого Божого апостола, творця откровень останньої книги Біблії Івана Богослова, який, як відомо, героїчно стояв біля Христа, Господа Бога, що сьогодні прославляємо і згадуємо смерть Ісуса. І Ісус сказав матері своїй, за одного єдиного, що він доручає її як сина Івана Богослова, а Івану Богослову сказав, що це матір твоя. І Іван Богослов із Пречистою Матінкою Божою жив, власне, доглядав за нею і переживав, знав всякі страсті, які вона мала, і є одним з найбільш улюблених, звісно, апостолів Божих і особливим опікуном українського націоналістичного руху, української повстанської армії, української головної визвольної ради, а особливо наших хлопчиків, дівчат, соколят, тому що Іван Богослов завжди зображується, звичайно, із соколом. На Євангелії Святому, нагадаю вам, що апостол Матвій зображується із ангелом, апостол Лука із волом, а апостол Марко із левом. І на фотоставці відео каналу Борис Борисович ви побачили, дорогі мої,
Знані і незнані брати і сестри у Христі, обличчя нашого святого воїна ОГКЦ, нашого офіцера, капелана мережі ОУН УПА УГВР Ярослава Лесєва, священника ОГКЦ, який був убитий умисно рівно рік після свята першої річниці зняття пам'ятника Леніна, що під моїм керівництвом Івано-Франківську було, і на Ісуса Синьооко Русого, маю вам зачитати слова такі за Ярослава Лесєва, що ми пам'ятаємо і прославляємо його як нашого страдника, і що ввечері 9 жовтня 91 року в Прикарпатті поруч Франківська на трасі, котра йде в вік міста Бандерівська, Калуш, що досі називається, не дивлячись на моє звернення ще офіційне в 90-му році як депутата, підтримане групою депутатів, перейменувати то місто на честь нашого героя, якого 15 жовтня особливо будемо згадувати. І день смерті. І, власне, через Божий ліс УПА йде дорога та і біля села Ценжів, де колись була військова частина, і там була дуже сильна отрута, яка, слава Богу, в час кучми була вивезена. Ту отруту мали взірвати, якщо вона взірвана була, то, власне, як казали військові, не тільки наша область була би мертва, а взагалі до Дністра, якщо б ця зараза пішла, то все Придністров'я могло би бути мертвим, мільйони людей могли б загинути. Так ось у тій ситуації на автомобілі з водієм повертався священник, і сталося так, що водій нібито пішов у ліс, значить, по природній потребі, а в цей час на Ярослава Лесєва автомобіль наїхав, власне, вантажний, і той водій казав, що він вернувся і вже побачив, що власне пом'ятий автомобіль легковий, в якому загинув Ярослав Лесєв. Бог суддя тому водію, але безперечно, що це зробило КГБ, про це багато доказів є, і сама Божа Мати Свята сказала, що це так було, і вбивство сталося після переговорів в Києві з другом Ярослава Лесєва, з яким вони разом сиділи, терпіли за Україну і говорили за те, як створити нашу церкву єдину. Той друг Ярослава Лесєва став главою Української православної церкви Київського патріархату Володимир Романюк. Він сам те з нашої області, нагадаю вам я. І могила його в 95-му році, ви знаєте, при страсних подіях Кривавого вівторка 18 липня була поруч входу в Софійський храм встановлена. І дуже сумно мені, що багато політиків і багато очільників Православної Церкви України не згадують того нашого великого і вже святого священника, який має вернутися і щодо храму, що зійде на гору Говерлу, воскресне тисячу святих з того чудо храму, в тому числі Олекса Добуш, який буде керувати нашою областю, славний наш народний герой, родичем якого по лінії моєї матусі і по лінії її матусі я є. А, значить, Ярослав Лесєв має воскреснути щодо храму, який зійде в його рідне село Лужки. Недавно там помер священник, ми давали за це інформацію, який має вернутися разом з ним серед тисячі святих. І вони будуть в великій шані, тому що зійде 324 чудохрами в світ, з них 200 в Україну, з кожного чудохраму буде головний єпископ. І, власне, вони будуть головні єпископи тих храмів, що з яких вони воскреснуть, і їм будуть підпорядковані 99 священиків. Нагадаю вам, я 100 діточок воскресне, 300 відомих людей з кожного чудо храму, і віком до 30 років вони будуть виглядати. І воскресне також
500 Божих воїнів на білих конях. Це неймовірні пророцтва. Бог приготував таке, що, як почуєте, не повірите. Але це правда є, і в голову вона нікому не вкладеться, бо Бог про це попереджав, це треба сприймати просто на віру, що так воно буде, тому що я перед Богом за кожне слово відповім, і Бог показує ласки свої, що я говорю пророцтво вже 10 років, і ті люди, які коло мене, знають, що Божа ласка на мені і на тих людях, що зі мною, ще більше зростає. Скажу тільки, що Ярослав Лесів, це був один з небагатьох священників, який не боявся відкрито підтримувати мене і був моїм явним заступником не раз у походах за Україну, а особливо в час походу на Запорізьку Січ в 1990 і 91 році. Він був заступником по зв'язках із священниками і проводив молебні, власне, кожен раз, як ми їхали, були, така його капеланська праця була. І він був один із тих священників, якому Бог дав пророчий Божий сон моєї посвяти в капелани, що було на свято Бориса Гліба в ніч на 6 серпня 1991 року. Щодня він згадував мене на службі Божій і казав, що молиться за здоров'я голови франківського руху Бориса Олюка і всіх тих патріотів, християн, хто помогли, помагають і ще поможуть йому в молитві і в священній боротьбі за справжню Україну. І, власне, згадував він мене з часу того, коли Івано-Франківську я керував зняттям пам'ятника Леніна. Це замовчують, приписують, що нібито пам'ятник Леніна прийняв рішення зняти мер міста Барига, якого потім визнала наша організація зрадником Івано-Франківського руху, значить, який утримався в час голосування поіменного, що ми вимагали, значить, за зняття пам'ятника Леніна. 140 депутатів, 72 проголосували. Є такий депутат досі живий, Василь Кричун, який мав би на моїй сторінці на Фейсбуку про це написано інформацію, значить, що навіть Володимир Вітрович перекручує історію і не згадує за тих депутатів, проти яких була порушена кримінальна справа, і найбільше проти мене називали мене екстремістом. Обіцяли вбити мою сім'ю, власне, вивіз я сина свого і мама моя поїхала жити до мого відчима, до свого другого чоловіка на Одещину і місто Ізмаїл. І там, власне, мій старший син Ярослав Тарас жив до 1993 року, поки мого брата напіврідного по мамі не сталося весілля. І я, а дружина моя була вагітна, власне, і забрали ми вже сина сюди в 93-му році старшого, і він вже виростав з молодшим, з Бориславом. Власне, біля моєї оселі чергували тоді наші патріоти, і не день, не два, а тайно багато місяців це було. І дякую Богу, що зберіг мене, зберіг багатьох тих, що зі мною людей, але поминаю тих, яких убили Богом прокляті, значить, вороги України. Про це їхнє прізвище є на Фейсбуку. Я ж хочу сказати, що моє відео – це особливе, тому що ви побачили Ісуса, який нібито розп'ятий, насправді Він воскресло і обнімає нас і нашу Україну. Але за нас Бог хоче, щоб це розп'яття я повісив сьогодні вперше на сонячний хрест УПА, на те місце, де були убиті наші патріоти, на те місце, де було храм Воскресіння наш християнський, який спалили. І на місці того храму, на місці могил героїв наших, козаків, зробили жидівське єврейське кладовище. І у 658-му фільмі Бог благословив мене сьогодні зняти фільм наперед, на суботу. Я вам про те місце розкажу, і той хрест, на якому вже Ісус буде закріплений, розп'ятий, вам покажу.
І тільки скажу, що внизу тут Бог дав, що я закріпив образ Святого Миколая, що означає його ім'я перемога народу. Вона неминуче буде, переможуть Божі люди, переможе правда Божа. І Бог кожному воздасть і за зло, що людина при житті десь робила, і за добро. В залежності від того, отримає людина або покару і присуд, власне, пекла, а в кращому випадку чистилище, або нагороду і життя вічне з Богом, власне, на цій землі, яку спадкують люди праведні, і на оновленій землі. Як наш Тарас писав, не буде ворогів супостатів, а буде Бог Син, буде Божа Мати, і будуть тільки Божі люди на землі. Свою зустріч з вами, дорогі мої, хочу завершити піснею УПА, прославляючи Бога нашого Ісуса Христа за наших героїв, ті, які загинули, ті, які віримо воскреснуть, і ті, які живі, які у священній боротьбі скоро зіткнуться з антихристом Путіним і неминуче переможуть, бо Бог явно прийде і нам, і Україні нашій поможе. Хочу тільки нагадати, що за пам'ятником Івана Франка, який виплавлений із металу пам'ятника Леніна, гуліть хресна дорога УПА і Богородиці, є Страсний Хрест України, біля якого найбільше мають молитися люди. Чим більше людей там буде, тим скоріше Бог поможе і Україна переможе. Від кожного міста, села закликає там запалити свічу, Мати Божа Пресвята. Зробіть це, будь ласка, вірте в перемогу правди і добра. Богом і Богородицею, і з героями віримо в перемогу цієї осені ми. За це Бог прекрасну веселку нам дав, саме над тим місцем, де має бути воскресіння наших героїв позаду готелю «Надія». І християн Української греко-католицької церкви хочу дуже привітати із святом створення в 1596 році шляхом підписання Берестейської унії нашої Української греко-католицької церкви, на якій головне Боже призначення єднати людей проти антихриста Путіна і інших потвор зла. За це окреме відео Валерія Маренича «Пісні УПА».